Вітаю вас, з вами магазин AutoZvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо підсилювач звуку чотирьохканальний від компанії JBL серія Stage модель A6004. Підсилювач класу D, постачається в фірмовій упаковці. Всередині ось так все запаковано. Тут інструкція, фірмові наліпки, дроти підключення, додаткові запобіжники і також монтажний комплект. І також сам підсилювач. Підсилювач компактний, невеличкий, повністю в металевому корпусі, доволі важкий. З однієї сторони у нас під'єднується живлення 12 В, два запобіжника по 15 А, 4 канали. З іншої сторони високорівневі входи, RCA роз'єми і також налаштування. Даний підсилювач має номінальну потужність 60 Вт на кожний канал. При мостовому підключенні у нас виходить два канали з потужністю номінальною 140 Вт. Опір підтримує даний підсилювач як 2, так і 4 Ом. Також при купівлі на підсилювач обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.